Підказчик 24/7 в обласному перинатальному центрі запустили перший в Україні чат-бот для породіль. У ньому новоспечені матусі у будь-який час доби знайдуть відповіді на 150 питань, зокрема щодо грудного вигодовування. Ідею лікарям запропонував чоловік однієї з пацієнток, за фахом айтішник. Тому у тандемі з медиками за рік вдалося розробити проєкт. Запозичити його вже хочуть перинатальні заклади у інших регіонах країни. Малюкам Яни, Марку та Домініці лише кілька днів, то жінка поки ще налагоджує грудне вигодовування. В поміч їй не лише мама у палаті та фахівці перинатального центру, а віднедавна ще й електронний помічник – чат-бот у одному з месенджерів. Годування, малюку, мама, молоко, наприклад, годування. Як часто годувати дитину грудьми? І зразу коротко, ясно, 12-20 разів на добу. Щоб мати і собі такого підказчика 24/7, достатньо відсканувати код, який є в кожній палаті. Яна хоч вже й має старшу доньку, але каже, завдяки ноу-хау дізналася для себе багато нового, в тому числі і про вигодовування. От давати воду малюку. Я за першим дитином взагалі не знала, що її треба давати. Я думала, поки вона їсть молоко до півгода до прикорму, значить, їй вистачає там і води, і все. Оказується, в принципі, дитину можна там по чайній ложечці, воно навіть потрібно. Допомагає чат-бот новоспеченим мамам, а ось ідею запропонував і реалізував молодий тато. На це айтішника Андрія Сабанського наштовхнуло власне батьківство. Спостерігав, як хвилюється дружина та звертається за порадами то в інтернет, то до лікарів, і вирішив оптимізувати знання медиків і заспокоїти їх пацієнток. Складно уявити маму, яка з дитиною на руках, тільки народженою, і спілкується за телефоном. То є певні моменти, коли потрібна тиша, і якраз в месенджері це є таке рішення, коли можна запитати щось та отримати відповідь. А для самого перинатального центру це якась одна точка для отримання всіх запитів. Такий стартап понад рік тому Андрій запропонував лікарям Дніпропетровського перинатального центру. Там ідею з радістю підхопили, адже тут жінок ще до пологів навчають основам материнства в обласному центрі грудного вигодовування. Раїса Захарченко показує, для породіль все починається з муляжу молочної залози та Марусі. Ми відпрацьовуємо тут елементи зціджування, елементи допомоги при патологічному стані молочної залози. Це все жінка від нас, не одна жінка від нас не виписується, щоб цього не знала. Якщо жінки після пологів хочуть іще чогось навчитися, у них виникають питання, то тут у нас, отут нам в нагоді став чат-бот. Щоб створити підказчика, знадобилося десь півроку. Фахівцям, щоб скласти 150 питань та відповідей на різні теми, а розробникам – натренувати штучний інтелект. Тепер на базі лікарні є не лише чат-бот, а й довідковий центр. Там щоденно консультують два профільних фахівці. Директорка перинатального центру Людмила Падалко каже, не встигли в себе запустити таку інновацію, як нею вже зацікавилися колеги з інших регіонів України. Більш того, проєкт став корисним не лише профільним лікарям, але й загальної практики. Він цікавий не лише для жінки, для сім'ї, а й для сімейних лікарів. Тому що ми готували сімейних лікарів з питань грудного вигодовування на нашій базі. І питання ці повторювались. Ми теж туди врахували їхні питання. Втім, запатентувати чи продати свого віртуального помічника його творці не планують. Кажуть, є ще над чим працювати. А молодий тато додає, це його вдячність лікарям і матусям за їх щоденну працю. Руслана Козиряцька, Денис Крикус та Євген Коденцов. Open News, телеканал відкритий.